17:00 на годиннику. Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Вітаю. Цілодобовий домашній арешт на час слідства. Таку міру запобіжного заходу обрав суд для заступника міського голови Володимира Волинського, розповів речник Нацполіції області Віктор Гомоль. Нагадаємо, 12 липня правоохоронці затримали посадовця під час отримання ним 10 тисяч гривень неправомірної вигоди. Заступник міського голови вимагав гроші від підприємця за надання дозволу на розташування на території міста малої архітектурної форми без дозвільних документів. Чиновника затримали під час спроби отримати хабар. За одержання неправомірної вигоди йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. І до інших тем випуску. Офіс із обслуговування клієнтів комунального підприємства «Луцькводоканал» сьогодні офіційно розпочав роботу. Перед тим сервісний центр працював місяць у тестовому режимі. Які послуги можна отримати, звернувшись у офіс, розповість Тетяна Біскуп. Протягом тестового періоду щодня обслуговували до півсотні лучан, розповів журналістам Суспільного начальник управління маркетингу та комунікацій Олександр Назарук. Організація повірки лічильників, видача тих умов, розробка проєктів і так далі. Тобто повністю весь спектр послуг зараз у нас надається тут. Тут працює 7 адміністраторів разом з начальником відділу. Це люди, які орієнтуються повністю всій роботі водоканалу. І також тут працюють вузькоспеціалізовані працівники, які мають години прийому. Офіс з обслуговування клієнтів комунального підприємства «Луцькводоканал» знаходиться у Луцьку на вулиці Соборності, 25. Розташували його так, аби було зручно дістатися з усіх кутків міста, розповів Олександр Назарук. Прийшов непридатність мій лічильник холодної води. Звернулася, щоб на заміну і пломбування. Дуже швидко, дуже гарно дівчатка допомогли, все добре. За адресами вулиця Січова, 16 та Дубнівська, 26, клієнтський сервіс КП «Луцькводоканал» недоступний. І сьогодні ми продовжуємо розповідати про виборчі округи Волині. Їх у нашій області 5. З кандидатами-мажоритарниками 19-го округу ми познайомили вас у попередніх випусках новин. Сьогодні поговоримо про 20-й. Він охоплює Горохівський, Локачинський, Луцький, Рожищенський і Турійський райони. Наша знімальна група побувала у центрі округу місті Горохові і запитала у жителів, чи знають вони, хто балотується на позачергових виборах до парламенту. Ми знаходимося на 20-му виборчому окрузі із центром у місті Горохові. До Верховної Ради тут балотується 9 кандидатів. Серед них, зокрема, діючий депутат Верховної Ради України, адвокат, голова обласного осередку політичної партії, голова об'єднаної територіальної громади, радник голови обласної ради, пенсіонер, двоє підприємців та водій. Якщо чесно, я не дуже цікавлюсь політикою і нікого не знаю. Рубльов, наприклад, є там оцей військовий нас і Шукер. Ну так не запомниш так, скажімо так, різко. А знаєте, хто зараз депутат у Верховній Раді ваш? Був Мартиняк. Його робота вам запам'ятала чимось? Як депутата Верховної Ради? Ні. Не запам'яталася. Знаєте, хто балотується, які люди по мажоритарці? В нас Мартиняк, ще хто там якийсь, ой, господи, Рубльов, я більш нікого не знаю. Вже як буде от вибори, тоді я буду, може, цікавитися так. До Верховної Ради балотується самовисуванець, колишній військовий, нині пенсіонер Вадим Ваврищук. Іван Мирка, голова територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність», його висунула політична партія «Європейська Солідарність». Самовисуванець Віталій Пудлік працює водієм у виконавчому апараті Луцької районної ради. Пенсіонер Володимир Саєвич висувається від політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Олена Твердохліб, Княгининівський сільський голова, безпартійна, на вибори йде самовисуванцем. Юрія Цейка на вибори висунула політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він керівник кондитерського підприємства. Це чи не найцікавіший округ на Волині, тому що там ми бачимо, можливо, найжорсткішу боротьбу. Немає такого певного фаворита. В'ячеслав Рубльов займався загалом Волинської області як голова фракції у Волинській обласній раді. Він голова фракції зовсім іншої партії, ніж «Слуга народу». Не можемо сказати, що він працював саме
на райони цього округу. Андрій Кожура, кандидат від «Батьківщини». Складно говорити про те, умовно кажучи, хто провів більше зустрічей, чи хто там більше з'явився на ефірі. Сергій Мартиняк, звичайно, там вже 2 роки обирався, але ми не можемо сказати, що він там провів багато зустрічей. Дуже часто з'являється, навіть були журналістські розслідування про те, що він іншими справами трошки займається. Чинний народний депутат України, який балотується від 20-го округу Сергій Мартиняк, у декларації за 2014 рік задекларував 96 мільйонів гривень доходів. Грошових активів, витрат та фінансових зобов'язань не декларує. За 2018 рік декларує 217 мільйонів гривень доходів, активи в розмірі 289 мільйонів, 133 мільйони витрат і 35 мільйонів гривень зобов'язань. У 2014 році в нього було 1536 квадратних метрів нерухомого майна, 2018-го – 4572 квадратних метри. 2014-го в нього було задекларовано 0,7 гектара земельних ділянок, 2018-го – 1,6 гектара. За цей час зросла кількість задекларованих машин з 3 до 4. Про Сергія Мартиняка представниця громадської організації «Центр UA» Марія Доманська розповіла таке. Він член комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Згідно його декларації, він причетний до багатьох аграрних фірм і по факту рухчасно вбачає в цьому певний конфлікт інтересів, тобто лобізм представництва конкретного агробізнесу. Громадський рухчасно має 15 відеодоказів кнопкодавства під час засідань сесії Верховної Ради різних скликань. І він також є фігурантом 5 антикорупційних розслідувань. Зокрема, мова йде про такі факти, як ухиляння від сплати податків, також незадеклароване майно і незадекларовані активи. За попередню каденцію Сергій Мартиняк подав на розгляд 66 законопроєктів, з них 6 стали чинним актом, подав пропозиції до 10 таблиць поправок. Подав один запит Кабінету міністрів України, 2 – керівникам міністерств і відомств України, 1 – генеральному прокурору. Всі вони були розглянуті. Координаторка громадської мережі «Опора на Волині» Катерина Шарпата називає 20-й округ найінтенсивнішим заведенням агітації серед кандидатів. Тут, з її слів, активно агітують 8 з 9 кандидатів у нардепи. Після того, як зареєстрували всі кандидати, фіксували 2 основні види порушення. Перше – це поширення друкованої агітаційної продукції без зазначення вихідних даних. Зокрема, йдеться про порушення, яке стосується порядку фінансування передвиборної кампанії. І друге – це розміщення друкованої агітаційної продукції з порушенням правил благоустрою. Найбільше таких фактів ми виявляли з боку кандидатів Андрія Кузюри, представника «Батьківщини», В'ячеслава Рубльова, представника «Слуги народу», Олени Твердохліб, самовисуванки, Івана Мирки, представника «Солідарності», а також самовисуванця Вадима Ваврищука. І нагадаємо, вибори до Верховної Ради України відбудуться 21 липня. У наступних випусках новин ми розповімо про 21-й виборчий округ Волині з центром у Ковелі. І наразі це все, що встигаємо розповісти. Більше дивіться о 18:30. До зустрічі!